ти починаєш з маленької фотокамери і через деякий час її вже мало. І в якийсь момент формат збільшується, збільшується, і у прогресії до надвеликих форматів, тобто зараз найбільш ходовою і часто використованою мною камерою є 70-річна камера Graflex. За свою історію вона вже побачила кілька війн. Це Корейська війна, тобто цю історію мені розповів продавець, який знайшов цю камеру на Estate Sale у США, і якому розповіли, що був журналіст. На жаль, мені не вдалося поки що знайти його імені, робіт. Але був журналіст, який з цим фотоапаратом поїхав у Корею і документував хроніку війни. Перше бойове хрещення, як то кажуть, на бойовій позиції ми знімали роботу піонів 43-ї бригади. І це був надзвичайний досвід. Тобто робота хлопців, злагоджена робота, небезпека постійна, адреналін. Тобто, і водночас ти маєш поставити штатив, скадруватися, поміряти експозицію. Споряджений рюкзак з фотокамерою і кількома десятками касет важить близько 15 кілограм. І я цей рюкзак маю постійно з собою носити. Не швидкий процес початку зйомки. Ти маєш встановити камеру, по матовому склу сфокусуватися, знайти композицію, яка необхідна, заміряти світло. Але найцікавіше починається, коли ти просиш героя фотографії завмерти, тому що...